Обласний театр драми та комедії переходить до Хуста і працюватиме у приміщенні Хуського районного будинку культури. Саме приміщення відремонтують коштами Хуської міської ради, а фінансування театру й далі буде здійснюватися з обласного бюджету. Таке управлінське рішення прийняв нещодавно голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль. Ви чули такого? А як ви відноситесь до такої події? Дуже позитивно. З Мукачева Хуст. А що там не буде більше? Та буде міський, тут буде обласний. А значить, буде Хуст обласний центр, навірно, скоро. Приємно, що переносять. Може, окультуримося більш, так сказати. Здебільшого місцеві новині про те, що Хуст відтепер матиме обласний театр, раді. Я мала нагоду в Італії, в Беніні, в таких театрах бути. І для мене то, що театр сюди, дуже приємно. У мерії кажуть, прийняти театр готові, однак Хуський районний будинок культури, куди перенесуть театр, досі на балансі району. Проведено переговорні перемовини з керівництвом району про те, що на першій же сесії районної ради вони нам передають на баланс міській раді, після чого ми зможемо фінансово вкладати кошти, бо нам потрібно провести ремонт покрівлі. З передачею театру нам передають і кошти, на які ми зможемо утримувати цей театр. Наразі ж будинок культури далеко не у найкращому стані, проте історія закладу вражає. Сама будівля построєна ще при чехах. Навіть довоєнний час, а як такий будинок культури створено вже післявоєнний час. В даному залі 440 місць, 72 з них на балконі, а інші тут, в партері. Попри фінансову скруту та відсутність ремонту, у Хуському районному будинку культури проводять різні урочисті заходи, концерти, вистави тощо. А можливо, в цих питаннях, що ви кажете, театр приїжджає, можливо, десь тут щось зрушиться. Наразі Хуст отримав справжній подарунок – театр, який фінансуватиметься коштом області та створюватиме театральну славу міста.